гарні брошури такі з тигровим оком. Тут є і червоний, і жовте тигрове око, і родоніт, і оце гранат. Це дві бусинки гранату. Отакі цікаві поєднання з тигровим оком. Можна як чоловічий браслет використовувати. Тигрове око, захисний камінь. Такий гарний на літо, на море. Блакитний тигрове око. Амазоніт. Лабрадор. Нефрит. Пару камінців. Ось такі гарні браслетики. Отака краса. Переливається взагалі гарно оці камінці.